У селі Пільний Мукарів Дунаєвецького району мешкає родина Капріян. До них із подарунками приїхала голова громадського об'єднання «Хмельниччина без сиріт» Тетяна Воронцова. У родині шестеро дітей, п'ять хлопців та дівчина. Троє з них до цього часу перебували в санаторній школі. Це два сезони, тобто два навчальних роки. Мама Зоряна розповідає, віддала дітей в школу з цілодобовим перебуванням, бо хворіла. Та після лікування забрала хлопчиків додому. Обіцяє, назавжди. Я буду віддавати. Як вони були в Плошному, я дуже сумувала і мені не вистачало їх. Тетяна Воронцова розповідає, разом із іншими волонтерами взялися допомагати родинам, які забирають своїх дітей з державних установ додому. Реакція, підтримка родин для того, дітки, яких в інтернаті, для того, щоб ці діти повернули свої сім'ї, то таких родин 8, які погодились повернути своїх дітей з інтернату. Директор Плужнянської санаторної школи Валентин Климчук каже, це, мабуть, перший такий випадок в його практиці. Випадків таких, щоб дітей, батьки якоїсь причини чи не задоволені, просто не було. Були діти, вибували батьки, коли переїжджали з місця на місце. Десь їхали ближче до Києва. Тетяна Воронцова вважає, нічого важливішого від родини для дітей немає. Бути в сім'ї найважливіша потреба дитини – мати батьківську турботу, любов і розуміти, що в них є сім'я, є коріння. Погоджується з цим і начальниця служби справ дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. З сім'ї дитина зовсім виходить інша, ніж з закладу. Це добре, але це дуже тяжко. У цьому будинку сімейного типу в Дунаєвцях мешкає подружок Митюків та їхні діти – Іван, Діана, Настя, Денис, Ігор, Соломія, Анжеліка, Максим. Найстарша дочка живе окремо, 20-річний син Роман служить у війську. Вдома в нас проживає 8 дітей шкільного віку і 2 дітей повнолітніх вже. Біологічних дітей в Ірини та Павла 2, решту вони взяли з дитячих будинків 6 років тому. У нас дружня сім'я. Я дуже задоволена тим, що діти мене люблять, поважають. Живуть діти по 2 в кімнаті, самі прибирають свої помешкання та чергують на кухні. Сьогодні чергова Настя, вона має посуд після обіду. Що ще черговий маю робити? Санітація, медсестра. Крім людей, живуть тут і домашні тварини. У нас є 3 собаки і є 1 кішка. Вистачає всім місця, люблю сама тварин, привчаю дітей. Тато Павло навчає хлопців всьому, що вміє сам. Самі перші – це велосипеди. Ремонтують, ламають, катаються. Павло каже, рішення створити будинок сімейного типу приймали спільно. Ініціатором була дружина. Я займалася такою роботою, як з залежними людьми. І відвідуючи їхні сім'ї, бачачи дітей, які там знаходяться, які потім потрапляли в інтернати, я мріяла просто якось їм допомогти. У всіх прийомних дітей є батьки, яких позбавили батьківських прав. Ірина і Павло кажуть, намагаються підтримувати з біологічними батьками зв'язок, як і з повнолітніми дітьми. Ірина і Павло дітей не усиновляли. За законом вони мають дати їм домівку і виховання до повноліття. Та сюди ж повернеться після служби в армії прийомний син Роман, каже мама Ірина, адже свого житла в нього ще немає, а цей дім став його рідною домівкою. Усиновлення дещо інше, ніж прийомна сім'я, каже Ніна Магур. За її словами, усиновляти дітей мають право не всі. В законі є виписані вимоги. Усиновляють люди. Перше, які хочуть зробити іншу дитину щасливою, за статусом усиновляють люди ті, які відповідно до законодавства повинні мати доход, повинні мати житло, повинні мати бажання, повинні мати гарний стан здоров'я. За словами Ніни Магор, в області є близько 800 сімей, які усиновили дітей. В цьому році створено 3 прийомні сім'ї, в які влаштовано 9 дітей, а у вже діючі будинки сімейного типу довлаштовано 7 дітей. Добре, якщо батьки не залишають своїх дітей. Це найкраще. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.